Менше реклами на пам'ятках архітектури. В Одесі відбулися слухання щодо внесення змін до проєкту рішення про розміщення зовнішньої реклами. Це були вже другі громадські збори. Документ доопрацювали і внесли деякі корективи. Планується зменшити розмір реклами на фасадах в історичному центрі міста до 3 квадратних метрів, заборонити встановлювати рекламні конструкції на електричних стовпах та підвищити тарифи на розміщення зовнішньої реклами. За минулий рік місто заробило на рекламі 28 мільйонів гривень. Зі внесеними змінами планують отримати удвічі більше, при цьому зменшити кількість реклами в місті. Было принято решение, первое, поднятие тарифов. Что за собой влечет поднятие тарифов? В свое время очень легко было просто где-то поставить свою рекламную конструкцию. И их наставили столько в Одессе, что некоторые из них даже не рентабельные сейчас. Но содержать их за копейки и платить в бюджет копейки, это сильно, так сказать, не накладно. Но когда мы поднимаем тарифы, стоимость оплаты в бюджет увеличится, и собственники уже согласились пойти на то, чтобы сокращать, то есть это добровольно, непринудительно сокращать эти рекламные конструкции. Мы отнеслись к историческому ареалу города. Сейчас в историческом ареале для размещения вывесок, это отдельными правилами регламентируется, есть ограничения в размере вывески. Вывеска может быть только до 3 квадратных метров. Порушувалось питання про обмеження реклами гральних закладів, але в управлінні кажуть, що на контент реклами жодним чином не можуть впливати. Це порушення прав певних категорій бізнесу. Тож це питання до нового проєкту не входить. Лотомаркети та інші гральні заклади на території міста, вони суттєво мали бути обмежені щодо розміру цієї реклами. Дійсно, ви повністю з вами праві. Місто не може контролювати завжди відкриття, але місто не може стояти осторонь цієї проблеми. За проєкт проголосували майже всі присутні. Наступний етап – затвердження його на виконкомі. В управлінні кажуть, що навіть з новими правилами видимий результат настане тільки за 5 років. Такий термін договору на розміщення реклами. Допоки ж одеситам доведеться потерпіти непривабливі вивіски на історичних фасадах міста.